Вітаю! Я Юлія Пожицько, учителька початкових класів, СЕМ-педагогиня освітньої платформи «Повір». Впроваджую соціально-емоційне та етичне навчання у своєму закладі. Випускниця програми «Хібукі школи». Уявіть, що людина створює з пазлів картину своєї мрії. Має гарну освіту, грандіозні плани, безліч талантів, інтелект, фінанси, сім'ю – усе, що необхідне для успішного та щасливого життя. Але не складається картинка. Адже загублений важливий елемент того пазлу – розвинений соціальний інтелект. Моє професійне переконання – привчати дітей до успішної комунікації ми маємо з найбільш раннього дитинства. Мою систему роботи з учнівством зміцнила і збагатила програма соціально-емоційного та етичного навчання. Мій перший прийнятий виклик – клас у віконечко. Набір першокласників та їх дистанційне навчання. Чудові діти, з якими я ніколи не зустрічалася особисто. Завдяки підходам СЕН, впровадженню практик благополуччя, виконанню цікавих і корисних ігор і вправ мій клас засяяв сузір'ям талановитих, яскравих, відкритих до спілкування особистостей. Згодом я помітила, що межі цих віконечок стерлися, а взаємини в класі та комунікація майже нічим не відрізняються від тих, які я мріяла створити в стінах класу. СЕН легко інтегрується в будь-які предмети. Є чудовим помічником, путівником для вчительства. Діти відзеркалюють поведінку дорослих. Мій тон, привітність, спокій, ставлення до помилок, дбайлива підтримка у зростанні, щирі реакції – усе це діти почали відтворювати вже з перших днів навчання. Другою моєю знахідкою стала терапевтична іграшка Хібукі. Собака-обіймак. Це неймовірна методика Дафни Шарон Максим, психологині з Ізраїлю. Вона привезла іграшки до України в лютому 2022 року на допомогу українським дітям. Методика полягає в тому, що дитина синхронізує себе з іграшками. Говорячи про хібуки, діти розповідають про себе, свої емоції, переживання та відчуття. Сказати про себе дитина не завжди готова, а про друга хібуки – легко. Учителька з іграшкою навіть у віконечку викликає довіру. Діти піклуються про чотирилапих друзів, а хібуки – про них. Так, це іграшкова соціалізація, що є місточком до успішної комунікації і зараз, і в дорослому віці. Моя третя знахідка – програма цифрової безпеки для дітей і молоді «Аси інтернету». Без інтернету та гаджетів важко уявити картину світу сучасної дитини. Інтернет є помічником, але й одночасно може бути небезпечним. Проведені уроки за цією програмою впливають на розуміння важливості простих правил користування інтернету, усвідомлення засобів особистої безпеки і загальної культури спілкування, формування відповідального ставлення до власних дій у цифровому просторі. Уроки за цією програмою проходять у грі. Це саме те, що найбільше люблять діти. А ми точно знаємо, що так вони краще засвоюють важливе і набувають досвіду. Усі свої педагогічні знахідки маю можливість використовувати як СЕН-педагогиня на освітній платформі «Повір». Повір, це можливість для учнівства не тільки подолати освітні втрати, а й прокачати свої життєві навички. Ненасильницьке спілкування, емпатичне слухання, співпереживання і побудови взаємозв'язків. Для розвитку соціального інтелекту важливо, щоб діти вміли проявляти турботу про себе, інших, усвідомлювали відповідальність за свої дії, вміли слухати і чути, розуміли суть сказаного та могли підтримати розмову будь-з ким, дбаючи про власне та колективне благополуччя. Завдяки цьому пазл складається повністю. І в ньому вистачає всіх елементів.
Бажаю благополуччя і яскравого життєвого пазла. Хай він завжди складається з усіх елементів. Вітання з Кривого Рогу. Мене звати Ірина Мерва, я працюю корекційною педагогинею і асистенткою вчителя в класі з інклюзивним навчанням. Моє завдання – забезпечувати в класі особистісно зорієнтований освітній процес, створюючи рівні умови для всього учнівства класу. Моя місія як корекційної педагогині – допомогти дітям з особливими освітніми потребами адаптуватися в соціумі, краще зрозуміти свої почуття та почуття людей довкола, вміти любити себе та бути щасливими. Зауважу, що інклюзивність освіти – це про всіх дітей, про кожну і кожного, про безпечні і розвивальні умови для самовираження і зростання кожної особистості. Саме тому для мене питання розвитку учнівства соціального інтелекту є дуже актуальним. Найважливіше для мене – навчити кожну дитину активно взаємодіяти, вільно і свідомо орієнтуватися в спільноті. Спочатку в межах малої соціальної групи нашого класу, а зростаючи, набуваючи досвіду, сміливо входити до більших соціальних груп. Враховуючи вік моїх учениць і учнів, я активно використовую принцип 1, 2, 3, 4 разом. Мабуть, ти здогадалася, про що це. Це про організацію взаємодії учнівства в класі. Уважно спостерігаючи за учнівством, вивчаючи інтереси кожної дитини, я намагаюся заохочувати дітей до активної навчально-пізнавальної діяльності в індивідуальній формі, в парах, трійках, четвірках, фронтально і усім класом. Зміст завдань добираю з урахуванням природних здібностей і особливостей кожної дитини, але при цьому обережно долучаю до тих видів діяльності, які вдаються не так добре, щоб дитина зростала і навчалася більшого. Звісно, що виконання незрозумілих за призначенням завдань не викликає у дітей цікавості і прагнення їх виконувати. Тому моє завдання – навчити малечу зрозуміти, навіщо це робиться, що стане результатом і що буде відчувати кожен і кожна, коли вони отримують спільний результат, для здобуття якого доклали зусиль. А от визначити способи виконання, додумувати деталі та трансформувати ідею в межах зрозумілої учнівської мети – це вже завдання учнівства. Звісно, що мені в цьому допомагає проєктна діяльність. Зауважу, що найяскравішими прикладами стали створення інформативних плакатів, де діти на свій розсуд зображують інформацію, яку самі знайшли або отримали від вчителя чи вчительки, а потім по черзі розповідають, демонструючи факт з плаката. Такий проєкт допомагає їм самостійно домовитися, розподілити ролі, виокремити важливе та правильно розмістити все на папері. Також для таких проєктів можна брати роздруківки, фарби, пластилін, все що завгодно. Головне, щоб діти охоче працювали в групах та були зацікавлені в цій роботі. Чому мій вибір саме такий? На мою думку, це найкращий спосіб сформувати і розвивати вміння спілкуватися. Так діти навчаються висловлювати думку, з'ясовувати незрозуміле, доводити своє бачення, описувати свої фантастичні ідеї, привчаються бути уважними одні до одних, вести розмову за різними темами, а найголовніше – домовлятися про те, як спільно виконувати поставлене завдання в груповій роботі. Під час групової роботи я даю кожній дитині можливість самостійно вирішувати конфліктні ситуації. Надаю допомогу лише тоді, коли діти не можуть знайти рішення самостійно. Найважливіше в початковій школі закласти саме ці щаблі для успішного зростання дитини і її легкої адаптації в середній і старшій школі. Досягнення значних успіхів без активної участі близьких для дитини людей в цьому процесі неможливе. Тому я раджу дорослим активно включатися у класні справи. Це є підтримкою для педагогів. Ми бачимо спільну мету та з обох сторін допомагаємо нашим дітям зростати соціально активними особистостями. Формування соціального
інтелекту в молодшому шкільному віці – міцний фундамент для особистісного розвитку, запорука академічної успішності, сходинки для розвинення емоційної і соціальної сфер життя, що становлять основу добробуту в житті людини.